Всім привіт! Сьогодні у нас огляд монети, яка присвячена до 150-річчя від дня народження українського державного політичного діяча, воєначальника гетьмана України 1918 року, нащадка давнього козацького роду Павла Скоропадського. За свій недовгий час керування українською державою він розбудував збройні сили, сприяв створенню цілої низки національно-державних, наукових і культурно-освітніх інституцій. Щодо самої монети. На аверсі, на дзеркальному тлі, унизу розміщено малий державний герб України та напис «Україна». Праворуч – рік карбування монети 2023, ліворуч – логотип Монетного двору України. У центрі, на тлі стилізованого майва прапорів, розташований трикутник – вінєтка Георгія Нарбута, що символізує певний культурний, економічний розвиток української держави за гетьманату Скоропадського. Трикутник обрамляють написи «Українізація», «Освіта», «Гривня». Угорі на дзеркальному тлі номінал 2 та графічний знак гривні. На реверсі монети розміщено портрет Павла Скоропадського, ліворуч від якого композиція, що символізує українську революцію. Угорі на дзеркальному тлі роки життя 1873-1945. Унизу напис «Павло Скоропадський». Тираж монети 30 тисяч штук, випущена вона була 30 травня 2023 року. Випускається просто в капсулах. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.